на схилах ночі, там, де гладь води овеснені розплескувала зорі округлим місяцем, де пахнули сліди, струмуючи з небесної долоні, до рук просився стриманий папір, розбурхане опалим часом долі, кохаючи невтримно очу шир, скипало серце спалахами волі. На схилах ночі, де займався день, промінням вій, роздмухуючи темінь, отчайне серце прагнуло пісень глибоких, вільних, рідних і всеземних.